Хитра лиска. Корячка народна казка. Біжить лисиця біля річки. І так їй рибки захотілось, коли побачила, як пташки ту рибу носять і ковтають. А пташки кажуть: «Годі, лиско, тобі мишей тих полювати. Ми навчимо тебе нескладно із річки рибу здобувати». Вони сидять на деревині, з пучини рибу витягають. Вона й собі на гілля лізе. Птахи нахабні утікають. Шубовсть у воду! Риби катма! Сама намокла, день невдалий та ще й голодна. Бідна лиска! І понесла лисичку річка. Ріка її несе до моря. Пливе лисиця і ридає. За що мені таке є горе? Нема кінця і краю в морі. А я ще берега не бачу. Мені гаплик. Потону скоро. То що, лисичко, заблукала? Сказав тюлень. Куди прямуєш? Не хочу я пливти з тобою. Не дуже хочеться. Хіба що мені розкажеш, чому ти тужиш і сумуєш? Звісно, любий. Мені сказали, мало звіра в морській воді. То я й дивлюсь, чи й справді тут нема тюленів. Щось я морщів, китів не бачу. Та годі, лисько. В нашому морі морської свирини багато. Поки сама не порахую, навряд чи я повірю, брате. Тим паче з берега незручно мені усіх вас рахувати. Гукай усіх, хто тут пірнає, та поклади їх у рядочок, аж ген до берега. А я вже ретельно все перерахую. І ми побачимо, чи й справді у морі звірини багато. Добре. Повикладалися в рядочок, місток для лиски збудували. Лисичка спинами до суші собі чим душ чим чекувала. Багацько риби врахувала, наїлась добре і сказала уже на березі: «Гарно, коли таких роззяв достатньо, як той тюлень, що рятував мене».